вже показала, як користь приносить міжнародне співробітництво космічні дослідження. Я хочу трошки цю тему розвити, кажучи про дослідження космічної погоди. Значить, я хочу почати цю доповідь з цитати, значить, виступу президента Коспар Леонарда Фіска, яку він проголосив три тижні тому у місті Бостон у Сполучених Штатах Америки. І суть її полягає в тому, що зараз у нас є такий найкращий час для того, щоб створити велику світову програму стратегічної космічної погоди, і було б з нашого боку дуже погано цю можливість впустити. І в цій доповіді я, власне, зупинюсь на тому, чому це так. Чому це саме так? Значить, я, по-перше, скажу, значить, про перегляд оцінки збитків космічної погоди, які останнім часом, значить, зроблені. Про глобальну структуру діяльності світової з космічної погоди, деякі регіональні та національні приклади, як це впроваджується, зокрема, в Україні. І закінчу певною виставкою. Почнемо з перегляду оцінки. Значить, всі, хто більш-менш цікавився космічною погодою, звичайно, знають про Харінгтонську подію 1859 року. Це найпотужніша зареєстрована галактична буря в історії людства. Ось тут карта, як виглядали, де спостерігалися полярні сяйва тоді. Я бачу, там в екваторіальній зоні це було. Ну і це вважається таким еталонним випадком, найгіршим випадком, який розглядається при аналізі космічної погоди в світі. Виникає закономірне питання, наскільки часто такі події можуть виникати. Для того, щоб це з'ясувати, Карл Шрайер з колегами в 2012 році провів такий аналіз, базуючись на даних космічного телескопу Кеплер. Він проаналізував велику вибірку зір, які за характеристиками дуже були близькими до Сонця. Підійшов висновку, що, ну, по-перше, зорі такого типу спроможні згенерувати викиди принаймні в 100 разів потужніші за Харінгтонівські викиди. І, крім того, він оцінив ймовірність того, що такого класу спалаху можуть відбуватися з ймовірністю не більше 10% на 30 років. Ну, це, в принципі, така не дуже висока ймовірність, і воно нікого не турбувало особливо. Але за іронією долі того, що у 12-му була така відома подія, значить, поз землю промайнув дуже потужний викид від сонця, по тому спалаху там потужного не було, і за щасливим збігом обставин він потрапив в прямісінько у апарат Stereo-A, який докладно виміряв його структуру і параметри. В результаті отриманих відомостей щодо того, як відбувалася ця подія, значить, було отримано змінену оцінку, і тепер це вже 10% за десятиріччя. А це вже трохи така некомфортна оцінка для з точки зору безпеки різних систем, які, на які можуть вплинути космічні погоди. Тут ви бачите на цьому слайді наслідки, до яких призвела набагато більш слабка магнітна буря 2003 року, Хеловинська буря, так зване. Я не буду докладно зупинятися, тут достатньо просто кількість побачити. І це призвело до того, що от Світовий економічний форум в Давосі, він щороку, значить, видає такий Global Risk Report, він екстремальні погодні явища, включно з космічною погодою, з такого посереднього рівня ризику перевів до фактично найбільшого, яких тільки може, більше тільки бачити застосування зброї масового враження. І виникає питання, значить, а яку цифру ми можемо тут, який цінник на це все поставити? Були проведені цілі ряд соціоекономічних дослідження різних країн світу, які показали, що в Британії одні ті лише, значить, тільки в енергетичній та авіаційній секторах промисловості збитки складуть понад 5 мільярдів євро внаслідок такої події. Для Європейського Союзу, за їхніми ж оцінками, це буде близько 82 мільярдів євро. Від набагато більш слабкої в середньому від космічної погоди середньорічні збитки за оцінками ЄСА складають від 10 до 13 мільярдів євро. За більш старими оцінками страхової компанії Лиц, відомої 2013 року, в США та Канаді відбачили від 600 мільярдів до 2,5 трильйонів доларів потенційні збитки від такої події. А цього року, значить, провели цей аналіз, значить, інша, значить, компанія американська, вони прийшли, дійшли висновку, що просто, ну, неадекватність, ну, чи економічні моделі
все дуже сильно взаємопов'язано в сучасному суспільстві, і вихід з ладу, скажімо, тільки електропостачання на подовжений час призводить до такого каскаду наслідків, які просто неможливо змоделювати, використовуючи існуючі методи економічної теорії. Саме тому, значить, такі можна зробити такий короткий підсумок для України. По-перше, значить, через оті пов'язані системи Україна може зазнати шкоди не тільки від проявів космічної погоди на своїй території, а й за її межами, шляхом ураження ланцюга постачання, наприклад. І шкоди від космічної погоди таким чином для України може бути значно вищою, ніж вважалося дотепер. І потрібно проводити соціально-економічні дослідження наслідків такої екстремальної космічної погоди і розробити відповідний план дій на випадок такого перебігу подій. Тепер перейду до глобальної структури, що ж саме робиться у світі для вирішення цієї проблеми. Організація Об'єднаних Націй сформувала таку програму сікового розвитку людства до 2030 року. Тут ви бачите її 17 пріоритетів, які досить загально сформульовані. І от космічна погода. Вона знаходиться у цьому 9-му пріоритеті, промисловість, інновації та інфраструктура, але також зачіпає декілька інших, там освіту, там охорону здоров'я і так далі. І космічний сегмент цієї програми називається Space 2030, їм займається UN COPOS, комітет ООН з мирного використання космосу. В якості першого етапу цього, значить, процесу планує в наступному році провести такий конференцію UN Space 50, яка присвячена 50-річчю першої конференції з мирного освоєння космосу, яка була в 68-му році в Відні. І от на ці дати, значить, от ці дні, значить, будуть в Відні проводитися відповідні заходи. І дуже важливо, щоб Україна теж і офіційні представники до них долучилися і підтримали цей процес. І, зокрема, значить, от 7 основних тематичних пріоритетів цього процесу, які вже були погоджені в ЮКОПОС. Ви бачите, їх серед них є міжнародна структура сервісів з космічної погоди. Про що йде мова? На сьогоднішній день в нас є така галузева структура світова організації з космічної погоди, яка історично склалася, коли фактично є більше десятка організацій, які в тому чи іншій мірі займаються космічною погодою в межах своїх інтересів, своїх компетенцій. Проте ця система не дуже через малу, так би мовити, взаємодії між цими структурами і надзвичайно велику роль, яка все ж таки на національні уряди в цьому плані приділяється, вона не дуже влаштовує майже нікого. І тому зараз йде мова про створення нової структури, вже функціональної, де кожна структура чи організація, чи декілька група організацій будуть відповідати за певний конкретний напрям. Тобто там ЮНОСА і ЮНКОПОС будуть політику формувати, там КАСПАР буде за науку відповідати і так далі. І серед них, значить, я хочу відзначити, бачите, тут стоїть така деяка нова структура, міжнародна мережа попередження про космічну погоду, яка буде створена, скоріше за все, за аналогією з міжнародною системою попередження про астероїдну безпеку, яка буде фактично об'єднувати центри по всьому світу, які будуть надавати відповідні інформаційні продукти і попередження. Для того, щоб забезпечити роботу відповідно всієї цієї системи, значить, запроваджується така глобальна політика відкритих даних. Вона вже ухвалена і буде цього року трошки пізніше офіційно опублікована. Значить, політика і основні положення – це, щоб всі дані були доступні якнайшвидше після їх отримання без штучних затримок, доступні вільно і відкрито, застосовані незалежно, тобто без необхідності залучення постановників, але у відповідності до їхніх вимог. Тобто, якщо там вимагається посилання на певну публікацію, значить треба це посилання зробити. Відповідно, певні технічні стандарти запроваджуються, це стандартні формати дані досить поширені. Стандартний протокол доступу до даних, який НАСА розробив, він є дуже подібним до протоколу системи ПРОМІС, яка у нас для наших супутникових проєктів розробляється, про неї докладніше ми можемо всередину почути доповідь Олени Пінкової. І стандартна модель метаданих та опису даних Space теж розроблена в нас. Тепер щодо нових технічних засобів.
Значит, уже запущены и працюють, значит, три нових космічних апарати, значит, апарат Discover. Він в першій точці Лагранжу на заміну вже старого апарату ACE. Він з 7-го місяця, значить, з липня минулого року вже в операційному режимі працює. Значить, нового покоління апарат, значить, флагман нового покоління апаратів Boris, Boris 16. Значить, він запущений в листопаді. От з нього зображення, це новий інструмент, раніше такого не було. Він дає зображення в дальньому інтерфіолеті, раніше тільки в рентгені давали. І досить цікаво, на базі технології CubeSat, значить, норвежський супутник, NorSat-1, значить, полярна орбіта, на ньому зонтового міра і вимірювач повного сонячного випромінювання. Плани запуску на наступний, на найближче майбутнє. Значить, цієї осінь буде запущено апарат Icon, який буде досліджувати магнітосферно-термосферну взаємодію, зв'язок, дуже подібний за ідеологією до нашого Яросату. Далі, марка SOLAR Pro. Раніше він був відомий як SOLAR Pro Plus, трошки його перейменували на чіт маркера. Значить, запуск влітку 2018 року, це він буде досить близько до сонця підходити. Далі, значить, 18-20 спільна американсько-тайванська, значить, місія Космік-2, це велике дуже угруповання для 3D-томографії атмосфери в реальному часі. Проба-3 – це коронограф дуже цікавої конструкції, там угруповання з двох апаратів, одне сам коронограф, друге – контуючий диск. SVFO, Space Weather Forward Observatory, це вже на заміну Discovery, наступна обсерваторія, значить, 22-27 рік, в залежності від того, наскільки продовжить строк використання Discovery, на ньому буде коронограф, скоріше за все. Тобто він замінить цей апарат SOHO, який вже в дуже поганому технічному стані. І нарешті Європейське космічне агентство планує місію Лагранж, першу п'яту точку Лагранжу, віднесену відповідно від лінії Сонця-Земля. Вона зараз знаходиться на фазі А, і там дата ще не відома. Тобто ще йде проробка концепції відповідного визначення. Далі наступний крок після цього – це в рамках програми «Міжнародне життя звіркою». Планується на базі кубсатів, мікронаносупутників і інших, значить, такий місяць. Значить, це стане зображення Сонця і UV та магнітографія проза лінію Сонця-Земля. Це такий фактично попередник Лагранж. Можливо, він прямо просто в точній об'єкті буде стояти. Далі, моніторинг сонячного вітру з 30 приблизно радіусів Землі, це перед горбунатурною хвилею. Це фактично діоктеліс, тільки розгорнутий бік Сонця по ГМ. Далі, дуже найбільш цікава до нас, це атмосферне угруповання для вищення атмосферного атмосферного зв'язку з особливим фокусом на вимір космічних струмів, продовжних струмів в макіосфері, горизонтальних атмосферних струмів, і все це з прицілом на моделювання інфляційних струмів на поверхні Землі. Це дуже перекликається з проєктом «Кластеріон», про який казав Мосей в першій доповіді сьогодні, і про яку докладніше п'ятницю розповість водителів зонова. І нарешті це вимірювання повнолокторного міста напряме шляхом радіозондування або напряме через ультрафіолет. По наземному сегменту. Тут дуже великий прогрес, значить, методами декометрової радіоастрономії, значить, вдалося отримати 3D-розподіл міжпланетного магнітного поля за напрямками за величиною в геліосфері. Це дані, значить, ЛОФАР, НСІЄ, мережових. Разом вони працюють в спеціальному оперативному режимі, от є сторіночка така, значить, яка от ці дані, значить, продукує. 80% майже кореляції з даними є по магнітному полі, більше 90% по швидкості. Інженер, значить, канадська мережа радарів Ампер, значить, картографує тонку структуру орбітальної сфери, дає визначення горизонтальних провідностей. Японська мережа спостереження за орбітальною сферою ЮНЕТ, продукує ці дані. І, значить, з новинок, значить, китайці свою систему Меридіану, знову ж Меридіану, значить, планують замкнути колом навколо Землі через Америку. Далі, наступне – це прогрес моделювання. Значить, наступного року буде завершено повністю ланцюг моделей, які описують повністю розвиток всього простору від приблизно 2 градусів Сонця і до поверхні Землі. Це вже відома, значить, модель ВСРЕНДІН, яка моделює сонячний вітер, це модель Geospace університету Мічигана, яка моделює магнітосферу.
Далі, наступний крок буде – це Whole Atmosphere Model. Модель всієї атмосфери, вона йде від поверхні Землі до 600 кілометрів, описує абсолютно всі фізичні процеси, які там є, на суперкомп'ютері працює. І останнє – це дуже цікава модель – це моделювання електричного поля на поверхні Землі для території Сполучених Штатів. Ну, хочу сказати, що в нас зараз тільки не на фізичних принципах Фальдерішна, така модель теж розробляється для України по прогнозуванню локального магнітного поля. В четвер Дмитро Власов теж зробить доповідь. І все це відповідно спрямовано на вирішення фундаментальних наукових проблем космічної погоди. Значить, їх, ну, я так виписав за своїм розумінням, з моєї точки зору, 8. Значить, сонцем – це, власне, що викликає цю сонячну активність, як ми можемо передбачувати, власне, саме на сонці якісь збурення. Поки що прогрес дуже малий в цій галузі, фактично його немає. Оце те, що я вказав з декометрової радіоастрономії, значить, санкційне визначення між планетами магнітного поля – це дуже вагомий прорив, я б сказав, тобто, я б сказав, це головна подія року. Деталі взаємодії з магнітосферою, зв'язок – це через фізичні моделі числові, значить, відповідно, досягається. Механізм прискорення радіоактивних частинок – ну, тут велика заслуга, в тому числі, нашого колеги Олексія Агапітова, якого, на жаль, немає сьогодні тут на конференції. От. Ну і ще залишається таке питання фізико-екстремальних подій, ну, оскільки поки наступне не настане, то скоріше за все великого прогресу і не буде в цій галузі. О. Далі. Так, переходимо до регіональних національних програм. Почнемо з Сполучених Штатів, оскільки вони першими це почали робити і найбільше коштів це вкладали. Значить, вони зразу після 89-го року зрозуміло, що треба з цим щось робити після тої бурі, яка в Канаді виробила електрику. І відповідно в 94-му році вони сформували національну програму з космічної погоди. Вона пропрацювала 20 років до 2015 року, коли була перетворена, тепер це підкомітет Нацраді з науки і технологій при адміністрації президента США, от відповідний указ президента про її утворення, і передали їм відповідно свої повноваження. Значить, наступний крок, значить, буде прийнято в США закон про космічну погоду, значить, вже ухвалений Сенатом одностайно, внесений до Палати представників і очікується на зовсім його прийняття. Виробили ця національна програма, значить, відповідно, стратегію національної космічної погоди осі і 6 основних пріоритетів. Ну, нічого, в принципі, там такого немає, досить очевидні речі. І до них, значить, відповідні плани імплементації. Їх було 4, значить, останній цього року, він ще, бачите, драфт написано, він ще офіційно не прийнятий, але вже відомо, що там було. Значить, ну, по-перше, значить, вже відомо, значить, їх ідея щодо переведення наукових операцій, значить, вже отримали такий імперативний формулювання, що всі, хто отримують гроші на дослідження космічної погоди, мають, мусять впроваджувати її в оперативну практику. Далі, ну, дещо нова річ – це прихід від операції до науки. При операції, при оперативному дослідженні космічної погоди, у вас генерується дуже велика обсяг даних, регулярних, з гарним розділенням, і відповідно, ну, їх якби має сенс використовувати для наукових досліджень. Відповідно, тобто тут двобічна співпраця з боку наукової спільноти і з боку оперативників, тобто оперативники будуть враховувати інтереси науковців при формуванні умов результатів. Далі, відкритість даних, я ще казав, зокрема, вони відкривають свої всі архівні дані. Зокрема, дані Лос-Аламської національної лабораторії, які, ви знаєте, було дуже-дуже важко дістати через закритий статус цієї організації, тобто ті, хто цим займається, розуміють, наскільки це важливо. Перше, це програма всього уряду, а не лише НОАА і НАСА. І, зокрема, були проведені навчання ФІМА. Це їхня значить, державна служба з надзвичайних ситуацій американців. Вони провели їх по всіх штатах, в кожному з 50 штатів американських, причому почали, як це не дивно, з Флориди. Як здавалося, ну, до космічної погоди має бути не дуже відповідно відчутно. Але результати були досить неочікувані. Виявилося, що навіть для такого стану, як Флорида, ФІМА нічого не може зробити з наслідками такої бурі, в основному справитися з напливом переселенців, які очікуються при такій події.
І що найбільш цікаво, вони навіть і не розуміють, а що такого вони мають зробити, щоб, в принципі, бути до цього готовим. От, от така от річ. Далі, Велика Британія. Дуже цікавий вони досвід. Вони в 2008 році зробили такий документ «Національний реєстр ризиків надзвичайних ситуацій». І з 2017 року до нього входить космічна погода, яка займає тут досить високе місце і за ймовірністю, і за імпактом. І тому вони відповідно започаткували інвестиційну програму відповідно десь на 4,5 мільйонів фунтів стерлінгів і сформували оперативний центр прогнозування космічної погоди при вітропецентрі їхньому, які працюють цілодобово, таким чином це третій в світі такий центр після США та Китаю. Але мене особисто найбільше вразила Африка. Значить, причому я кажу не про весну якусь конкретну країну, а про весь континент в цілому, тому що вони, всі країни були виключені Африки, об'єднали свої зусилля для дослідження космічної погоди, причому майже без підтримки урядів. Ви бачите, можете самі переконатися, це мапа інструментів дослідження космічної погоди в 2011 році, а це в 2016. Ну, різниця, як бачите, видно на Збройному флоті. Основний в них пріоритет – це на розвиток інфраструктури для підготовки кадрів. Причому вони для підготовки кадрів вони використали такий цікавий захід. Вони своїх найкращих фахівців направляли в провідні світові центри, де вони переймали передовий досвід західний, відповідно, вони поверталися і навчали там вже нове покоління вже своїх власних дослідників. Дуже цікаві, до речі, наукові доповіді від них були з реальними, з абсолютно адекватними, актуальними та науковими відкриттями. Що стосується України? Значить, Україна в нас має досить непогану мережу засобів для моніторингу космічної погоди. Тут основні показані 6 магнітометрів, певна кількість оптичних сонячних телескопів, радіосонячні телескопи, комплекс радіотехнічних дослідження атмосфери під Харковом. От, і от головний центр спеціального контролю, про який трошки пізніше скажу. А якщо повністю дивитися, ну, видно, що частину ми, на жаль, втратили в основному по сонцю засобів моніторингу. Якщо брати також ті засоби, які потенційно можуть бути залучені, це GNSS-станції, це VLF-антени, це датчики інфразвуку, то, відповідно, мережа значно розширюється. Але є з цією мережею певна проблема. Проблема полягає в тому, що ці технічні засоби, вони розпорошені по різним відомствам, вони різного відомчого підпорядкування, більшість їх застарілі. І ця розпорошеність, вона викликає таку проблему, що я на сьогоднішній день не знаю, не маю повного їх переліку в Україні. Тобто, і не дуже знаю, хто може такий перелік мати. Крім того, історично оперативна діяльність в галузі космічної погоди в Україні обмежувалася тільки моніторингом геофізичних параметрів, сервісів не надавалися, були приклади розроблення моделей, наприклад, там Інститут атмосфери робив регіональні моделі атмосфери. Далі в нас трошки важко йде співпраця між різними групами, проблеми кадрів, ну і те, що в нас майже немає державної підтримки, а ці програми, які є в нас, там, скажімо, в академії, в космічному агентстві, в Міністерстві освіти, вони між собою ніяк не пов'язані. Тобто в нас є і суттєве дублювання технологій інформатики. Яке я бачу тут вирішення цієї проблеми? Значить, це утворення регіонального центру попередження про стан космічної погоди. Значить, на базі головного центру спеціального контролю, оскільки вони мають відповідні і технічні засоби, і людські ресурси, і навички подібної оперативної роботи, і приблизно такі, значить, передбачає функції. Це збір зберігання та поширення оперативних даних, аналіз та прогнозування космічної погоди цілодобово. Я дуже сподіваюся, що в нас буде четвертий в світі такий центр, як таке робить. Значить, надання інформаційних послуг з космічної погоди, допомога науковцям, переведення їх моделі в оперативний режим. Популяризація та лобіювання геофізики є більш широке поняття, ніж просто космічна погода і координація в науці космічної погоди. Ну і докладніше про це розповість в тої доповіді Трошинський в четвер о 3-й годині. Всі запрошені за доповідь. Ну і такі висновки відповідно. Значить, що шкода може бути для України більшою, ніж вважалося.
то тепер, про що ми не тільки від того, що на нашій території ці межі, через мову підтримку урядів, можливо, для нас в підготовці кадрів може бути досвід Африки найбільш релевантним на сьогоднішній день. Ну, оскільки в нас все ще не настільки сумно, як ми, то ми можемо ще поєднувати той передовий світовий досвід з тим досвідом, що йде у нас. От. Ну, а так, в принципі, перед Україною стоїть вибір. Або ми йдемо тим же шляхом, що йде вся світова спільнота, або ну, ми залишаємося на узбіччі цього шляху. Тобто треба розуміти, що заняття космосом – це справа вартісна, навіть така країна, як Сполучені Штати, не може самотужки цим займатися. Ну, а Україна хоче так. І завершити я хочу цитати Антона Павловича Чехова. Національної науки немає, як немає національної таблиці множення. Що ж національне, то вже не наука. Дякую. Питання. Чи змогли б ви перерахувати ну, основні змінні, тобто кліматичні змінні космічної погоди, а також основні фактори, які на них найбільш істотно впливають? О. Я вас розумію. Значить, дивіться, якщо казати про саме кліматичні фактори, то всі вони пов'язані космічною погодою. І то всі вони пов'язані відповідно з віковими варіаціями сонячної активності. Прогнозувати вікові варіації сонячної активності на сьогоднішній день не вміє ніхто. І розуміння, через що, чим викликані ці вікові варіації сонячної активності, теж на сьогоднішній день ніхто не розуміє. Є якісь перші спроби проаналізувати якісь закономірності в цих змінах, але прогрес дуже-дуже малий в цьому напрямку. Тобто ми кажемо тільки про прогнозування в короткостроковій та середньостроковій перспективі, що найбільше на 10 днів на сьогоднішній день – це найбільше, що ми можемо, про що ми можемо казати сьогодні. І тільки фактори пов'язані з Сонцем? Ну, якщо казати про космічну погоду, ну, на 99% це так. Ну, є інший 1%, який пов'язаний з іншими факторами. Але ну, в основному так. Дякую. Дуже гарне запитання. Справа в тому, що коли ми кажемо про космічну погоду от конкретно на поверхні Землі, вас цікавлять її проби не взагалі по Землі кулі, а от в конкретній області. І чим ближче ваше джерело даних до тої області, в якій вас цікавлять наслідки, тим відповідно краще у вас буде прогноз. І краще ви зможете це змоделювати. Тому, якщо нас цікавить, скажімо, ми хочемо порахувати там, не знаю, там синфазну наводку на якійсь підстанції там, якоїсь там десь в Україні, то нам варто використовувати дані про магнітні варіації саме в Україні. I'm sorry, this is in English, but what current threats does Earth itself face the atmosphere from solar winds or solar weather, Earth? Did I understand you correctly that you're asking what are the threats to the Earth coming from the solar winds, from the, and from, or, did I get you correctly? Yes, this is correct. Okay. The main threats are posed by three different factors. The first factor is due to the rapid change of the geomagnetic field, which produces induced geomagnetic currents. These currents, they can occur either on the ground level, interfering with, for example, power grids or pipelines or any other kind of lensing conductors. Or they can occur in the ionosphere, interfering with radio signal propagations. For example, with such systems as GPS, which relies on radio waves to communicate its the positional information from the satellites to the ground receivers. And thus, it can essentially
damaging the operation of these systems, make this data inaccurate. And in case of, for example, the power grid, it can cause physical damage to the equipment. For example, in the 1989 storm in Canada, several large high voltage transformers were destroyed by this event. The second channel is due to radiation which comes from the sun, mostly in the form of high energy protons. And these protons, they cause interference with radio frequency communications with the aircraft, and also cause radiation threat to astronauts and to pass on to people on board high altitude flights. And the third one is due to ultraviolet, extreme ultraviolet bursts, which come from the sun, which also change the radio propagation properties in the ionosphere. Have any of these become the reason to affect our ozone layer, though? Or what? Ozone layer. Ozone layer. Ozone layer is located very low in the atmosphere, and most radiation going from space usually cannot reach it. So it can be probably affected by X-rays which come from the sun, but there usually the flux is not high enough to make any serious damage to that. Thank you very much. You're welcome. It's okay? Ось ваша розумовна дискусія породила в мене запитання, з чого треба було почати. Дайте означення космічної погоди. Ярослав Степанович, кожна з цих організацій, які я показую, має своє означення. Якщо вас цікавить моє особисте розуміння, з моєї точки зору, космічна погода – це будь-які чинники космічного походження, які так чи інакше впливають на діяльність людей. Я абсолютно з вами погоджуюсь, Ярославе Степановичу. Просто ви розумієте, такий зжатий термін 30 хвилин я просто не міг охопити не охоплю. Можна я скажу, що існує принаймні десяток визначень космічної погоди, і негативне визначення, і вашою загальною думкою, ну дуже далекі від оптимально. Затверджена організація є продовження цього питання, що підняв Ярослав Степанович. Чи включаєте ви поняття космічна погода, наприклад, термін кометна астероїдна безпека? Ні, це зазвичай розглядається окремо. Значить, напрямок це так звані near-Earth subjects, значить, біля земні об'єкти, і вони зазвичай розглядаються окремо, тому що дуже різна фізична природа. Тут ми кажемо в одному випадку про суто механічне, загрозу суто механічного зіткнення, а там ми кажемо все ж таки більш про такі про події на такому мікромасштабі. Ну, я погоджуюсь, що може моє визначення не дуже, так би мовити, ідеальне, але це... Я вам додам до цього. Є міжнародна програма, яка зветься Space Situational Awareness. Вона об'єднує космічну погоду і астероїдну безпеку. А це різні абсолютно речі, але вони об'єднані європейськими в одну програму космічної безпеки. Ще питання є? Прошу. Будьте добре, яка вероятність прогнозу у вас на 10 днів? На 10 днів наразі прогнозів не існує. Я знаю тільки трьох. На сьогоднішній день не існує жодного прогнозу на 10 днів. Я сказав, що це найбільший горизонт, який ми, в принципі, можемо сподіватися на сучасному рівні розуміння фізики отримати. На сьогоднішній день найбільший прогноз оперативний, який є, на 3 дні. Дякую.
Какого ще даєте вероятність? Якщо ви кажете про мій особистий прогноз, він на 4 години. Якщо ви кажете про той, на 3 дні ймовірність, ну, це важко сказати. Тобто він справджується більше, ніж у половині випадків. Значить, теж питання, що тут питання до методики верифікації. Що ви вважаєте за те, що прогноз збувся? Якщо вас цікавить, чи відбулася певна подія протягом доби, так, ймовірність тоді досить висока, правда, його справжуваності. Якщо вас цікавить, скажімо, що от такій годині там буде таке призначення такої-то параметр, то там ймовірність відповідно буде набагато менше. Все залежить від деталізації прогнозу. Просто якщо добавити, це 10 років було доказано, що вероятно невозможно прогнозувати события в космічній погоді більше, ніж на 3 дні. Більше ніж на три дні це ділося смисл. Це пов'язано суто з тим, що за 3 дні вас космічний, вас сонячний вітер в середньому досягає Землі. Все більш довгостроково вимагає якогось прогнозування подій на Сонці. За 10 днів прогнозувати можна, наприклад, якщо у вас є якесь довгоживуче утворення, наприклад, корональний дира. Тоді, якщо ви її спостерігаєте, скажімо, з апаратом стереообмін, який зараз відповідно у нас знаходиться перед, значить, з того боку, чи з супутника Лагранжа, коли він буде, значить, запущений. Значить, ви зможете по цим даним, в принципі, прогнозувати, що, скоріше за все, ця, значить, корональна діра не розсосеться до того часу, як вона повернеться до Землі, і, відповідно, ви отримуєте швидкісний потік, який якось вплине на Землю. От про який прогноз на 10 днів наразі йдеться. Ну, де-факто так. Де-факто. Дякую. Де-факто. Все, да, спасибо. Поблагодарю всіх. Так, що у нас нове враження, що суд український докладився.